Итак, доброго всем дня, мои шановные подписчики, хорошего времени суток, гости моего канала. С вами я, фронтовой корреспондент. Ну, как всегда, прошел про внутрь. А все воно утром кормление, каша будет завтра. Слава Богу, дощі пока перейшли, сіно моє не знило. Вчора їздив, перевернув очередний раз. Після дощу було таке саме, як вроді тільки скошено. Все тої от синенької трави, вона м'ясиста, а те сіно, що було з пирія, к сожалению, все пропало. Ну нічого, на війні не без убитого, і хто не держить, того убитку теж ніколи немає. Тому, ну я, це так скажемо, вступлення. До мене приїхав, я його і казав в прошлом відео, що должен приїхати Сережка із нашої області, з другого города. Він желані гості завжди. І не тільки того, що покупають. Є якийсь опит життєвий набраний. Він держить їх не перший год. І в нього определенне кількість штук, тобто наработки теж є. Все, зазвонилися, приїхав, чоловік вибрав. Він поділиться своїм, навіть мені це було цікаво, допустим, содержання, кормлення, тому що у нього зовсім трохи неординарна ситуація, як у нас, ті, хто живе непосередньо біля свого хазяйства. У нього зовсім все по-другому. Він любезно согласився мені попозирувати. Підходь, Сереж, ближче. Так, добрий день всім. Приїхав до... фронтового кореспондента. Фронтового кореспондента, да, купить нутрят, да. Да, это, подписчика, купить нутрят, вибрав, красиві, ухожені, не голодні, всі накормлені, да. На плем'я взяв, 4 штучки самців, доставити. Да, от чого, допустим, ну, якби, це понятно, що я на цьому заробляю, вірні, не заробляю, а вертаю те, що я трохи потратив. А чого так? А того, що ось виросте їх 4 штуки, він самого здорового оставить собі. Та я всіх четверих оставлю. А, отак от даже. Так от, що мені було інтересно, Сережа живе в государственній квартирі. Да, живу в государственній квартирі, 85-го года, женився тільки, ну, і через год з жінкою вирішили завести... Внутрі. Внутрі, волнуйся. Ну, завжди так, перший раз, так. І держали її на балконі. Так, держав на балконі. Одне время було, ну як, не валяюся, лежу на дивані, читаю газету. Жена виходить на балкон, більйо там поцепити туди-сюди. І мене гукає: Сережа, йди, бо там що-то, ілі миші бігають, ілі криси бігають. Я схвачуюся з цього, з дивана. Виходжу на балкон, туди вискакую, дивлюся, да, бігають маленькі, чорні, о, туди, о. А оказується, самка привела 6 штучок, ну, я їх собрав, о, в ящичок, ето, дивлюсь, в клеточці дирочка невелика, що вони поприлазили, о. Я тягнув клетку, взяв, залатав, і туди, їх, ето, назад до мамки, і так виглядів до осені, о, і на осінь, на Новий год, були з м'ясом. З м'ясом, так, от, да. Саме просте, да? Якби, да, желання, да, саме головне желання. Да, желання було. І плюс, тепер, да, він живе, да, в тій же самій квартирі. В квартирі, ну, держу на дачі. На дачі. Держу, от представте, да, два рази в день людина з міста, да, їзде. Да, їздить велосипедом або маршруткою, да, ну, а більшість на велосипеді. Зима, не зима, літо, не літо, осінь, не осінь, дощ, не дощ, снігопад, не снігопад, да, а я їду, бо мені подобається, я... От, тоже чоловік, часами возле, да, них там, это... І плюс акумулює в собі, да, здоров'я. Да, здоров'я, да. Это так, да. Що, это, ну і держать. От даже я з ним от так от пообщалися, ми, ну, якби ми пошти ровесники, я так думаю, там, да, плюс-мінус. Да. То в чому саме, я вже, може, всім і піднадоїв трошки, за, я от про траву там останнє время розказую, але саме просте, от, там люди мені пишуть, а ви оте знаєте, а оте не бачили, а оце, ну я якби трохи приготувався, тому що Сережу договорилися з ним. Да, договорилися, да. Саме простий варіант, я от йому кажу, дивлюсь господина Назарко, нутрієвод з огромним стажем, він показує скошену траву і показує отаку от ось вона. Ось вона. Дика люцерка. Дика, от, бачите, дика люцерка. Но він каже, по їхньому, буркун, или же це
донник. Но буркун, він не таким, осьо, да, і росте буркун. Осьо у нас оце от, осьо він, буркун, осьо, по-нашому. Да, да. Ілі жовтило. Ну це не рапс. Похоже, але це не рапс. Не, не, не рапс. От дивіться. І, а донник у нас осьо він. Тобто, от саме простий примір. Із названого одної трави у нас їх виходить три. Поэтому у каждого, возможно, там, ну, в каждой местности даже, воно, от трохи, да, Сережа Кальнов каже, це похоже на эспарце. Да. Но це не він. Не він. Не. О, хоча теж пчоли його дуже медонос видно. І, опять же, дивлюся, ось вона, конюшина, яку ясь косив, или клевер так називаємий. Ну, я забув, вон там в мене росте. Просипалось, видно, десь із сіна. Це з того, що клевер, він таким цвіте. Но, є клевер, є клевер, да, який раніше сіяли з люцерку, який, да, не цвіте. Да. Він стелиться, і він такий, як состоїть із тих самих, що кажеться, як нога краба. О. Люди показують, що ось, ось він клеверок, клеверок в посадках не росте. Він росте тільки на толоках і на, да, відкритих місцях. На, на відкритих місцях. Да, поэтому... Він так росте не буде в посадках. От бачите, саме просте. Опять же, вчора, от, Саша, ти мене спрашував, вчора там от мій підписчик дзвонив по поводу трави в березі. Ось дивіться. Ось одна, якби, зараз я покажу. А ось друга. Ну, вроді, відкличень ніяких, але це росте непосредственно біля води, і вона пустотіла всередині. Угу, да, да, да. І росте вона почти 2 метри. А ця ось, в неї ось, бачите, такий сиреневий ствол, і при сломі вона виділяє молоко. Це може, ця росте може і на городі навіть, да, росте. Да, у, да, мене росте на городі. От бачите, попадає. Так от. А от саму люцерну, от дивіться, от я нарвав її дикої, та, що росте в нас. Ось вона отака, цвіте жовтим, да? А ось о, точно така сама, точно, ну, сиреневим цвітом. Ну, да, все це з'їдобне, все. Да, а ось о, люцерка, ще одна, ну, домашню я не покажу, ось о, ще одна. Вона цвіте отак жовтеньким, о, і вона стелиться. Да. Тому по поводу всіх цих, навіть трав, от, скільки людей там, а тим більше місних, на місних наречиях, ви ж розумієте, все це наскільки просто і сложно з одної сторони. Поэтому, от коли мені там люди колись писали за глуху кропиву, там, за, слава Богу, тепер я знаю, що це таке. Ну, понятне діло, що благодаря тому, що ми всі общаємося, ми що-то знаємо. І опять же, мене спрашували, сам знімаю, там може щось буде невдобно, якого цвіту у вас дівчат? А якого не може бути, якщо батьки в них азери, а мамки жовті, серебристі, стандартні, білі, які хочеш, то якого вони можуть бути цвіту? Понятне діло, що всі, я і так і Сережку. 50 на 50. Ну, не завжди, але в основному. В основному, так. Да. Понятно, зараз ось тут покажу, тут краще видно. Ти знаєш, не їдять. Не їдять. Мої не їдять. Я вже в тому відео казав, не знаю чого. Може, не привич. Ну, ти ж розумієш, ось якщо, допустим, вони з рождення їм почав це давати, то от ось окраси моїх внутрішніх. Ось вони. Бачите? Все. Які хочеш. Ось навіть. Це дівчата, да? Так, да, так. Да. Це дві клітки дівчат. Воно ж виходить різне-разне. Коли хлопців треба більше, коли дівчат, ну, в смислі, люди приїжджають там і дзвонять. У вас хлопці є, є. Ну, так, як і ти. У вас от хлопці от, вже це 4 і 10, 14 штук забрали. Ще воно там осталося. А дівчат поки ні. Ну я не страдаю, раді Бога. О, там от казав он. Одне, воно взагалі інтересне вийшло, паліва якась перламутрова. Вон, бачиш, вона дівчина. Тому окраси є всі, крім чорних. Чорних я не держу, тому
чорного. Ні, нічого. Я починав з чорних. О. Ну, тепер я чого-то, к сожалению, чи... ну, не знаю, ну, не нравляться вони мені. Я не знаю, чого так. А тут ось, о, начеред гірчачок, зараз ми вам ще щось підкинемо. Ой, ну що, що така. О, бачите, є, в принципі, це, ну, як кажуть, якщо можна медведя навчить їздити на мотоциклі, а обезьяну курити, то, естественно, понятне діло, що вона, якщо її смалечку приучать, якщо люди там показують і живуть теж в домах, в клітках, і там і дітей сажають, і на руки тягнуть. Ну, понятне діло, що тут так же само. Воно мене бачить кожен день. То. Ото такі, ребята, діла. Понятне діло, там ось мені опять дзвонить, тільки що Віталік підписчик, той, що брав у мене із тої клітки, що ви бачили, із тачки магазинної. Щеняться в нього внутрі, я дуже радий. От мого самця сказав, ось-ось-ось, уже скоро, бо з февраля вони сидять, уже позаті. Я радий, тому що для мене лучшого немає. Люди приїжджають, якщо вони приїжджають і що-то в цьому отримують позитивний результат, то для мене це лучшого нема. Я, може, осінню ще прийду самочок, може, візьму собі. О, тепер знаю, де, що, де, як добиратися, я то приїхав. Мені внутрі нравляться, я кажу, хороший внутрі, все. Візьму ще самочок на плем'я осінню собі. І так, що да, буде нормально. Там со своїх самців оставлю, на, щоб до них. То. Так що буде все нормально, все хорошо. От, мені нравиться. Да. Все. Сережка держить в вольєрах. Да, він, я в вольєрах держу, о, в клітках я держав, потім клітки дороговато стало, я перейшов на вольєри. В вольєрах мене сидять вони, і нормально, і нічого. Держить да, людина 50 штук. Да, 50 штук, да, да. От ну, і так, так же само там, бачите, огород засіяв да, спеціально. Огород спеціально засіяв люцеркою, клевером. Есперцет. Вот это три вида. Ну и попадается такий бур'янець, воно без этого не буває. Да. Так що, да, щоб не бігати, не шукати да, трави. Тому що каже, просто його да, гірчаком кормив. Гірчаком одним прокормив, снопи отакі тягав кожен день. То, ну а що зробиш, як воно літо жарке було. Да. О, так що, а так зараз на городі засіяв, вийшов, накосив, скільки мені треба. І вже голова в мене не болить. Не болить, да. От бачите, так, що... да, ми з усього шукаємо яку-то да, для себе і вигоду, для них вигоду. Да, да. І упрощаємо собі життя, тому да, що... Понятне діло, що якщо людина ходить на роботу, да, то... Так, да, на роботі я роботаю, да, сутки двоє. Во збіження ну, якихось да, проблем. Якщо я йду на сутки, то я їм їсти даю, зерна насипаю. О, а так, то кашу я варю, так само, як і ви варите, у 2-3 дня варю. Да. Отходи насобиралися. Да. Там ілі дерті, ілі крупи, ілі, навіть мені, ну, я балакав з знайомим, як її вона називається, от ето, лошаді, в армії ми називали її лошаді. А, перловка. Перловку, да, перловку варю, ето їм, ето все. Так, от бачите, повезло йому, а я в армії 2 роки прослужив, ні разу перловку да, не їв. Так, да, я в Венгрії служив 2 роки. А я в Германії. І от, да, і кстати, там... к слову, завтра день ГСВГ, всіх поздравляю. Поздравляю вас теж. Да, спасибо большое всіх, хто прийшов в эту школу. Да. Да. От і все, бачите, є общі знаменателі, є да, чим поділитися, є як би пообщатися. І це опит, який це його в кармані да, не носиш, да, він його цьому не... Цьому году теж продав маленьких трошки, а то жінка там з города Лєво теж купила в мене. А основному то я на м'ясо знайомі. Да. От мене спрашують, я ні від кого не скриваю. Ці звірі по 150 гривень. Їм по 2 місяці. Да. Я зараз ось розчитаю, щоб не забутися. Та ні, ну, ми ж тебе так не відпустимо. Так, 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 щось я це. Так що, щоб бачили, що я гроші... Ну, так, навіть кошельок його покажу, бо він, каже, плохо закривається, з кармана не вилазить. Все, пересчитайте, денежки люблять, що так. Ось воно, пожалуйста. І закінчимо на цій мажорній ноті. От бачите, це... Не заробітки, це ми вертаємо те, що ми тратимо, те ж саме зерно, дерть на корма. Да. А особливо воно зараз в ціні, звісно, не радує, хоча кажуть, то воно осінню подешевше, ну мені не віриться. Не віриться, ну а як воно подешевше, топливо да, подорожало, да, на сімена да, подорожали, да, поэтому... Да. Так що навряд ли воно подешевше, буде так, як було, так і буде. У нас, наприклад, на ринку зерно я ось обрав по 70 гривень. Ні, не 70, 80 гривень
ячмінь, кукуруза, а пшениця до 90 гривень. А крупи, відро купить крупи, стоїть 100 гривень відро. От бачите, різниця між обласним центром і городом, який знаходиться буквально тут 40 кілометрів. А більшість я в Петриківку їздю з кумом, машиною поїдемо, купимо там все-таки трошки дешевше. Да. Ні, ну от у нас, допустимо, бач, стабілізувалась, у нас пшениця 70, кукурудза і ячмінь 60-65, як наскочиш. Крупа, опять же, кукурузна і пшенична, крупа, не дерть, 75, ячнєва 80. А у нас 100, я питав, 100 гривень. От бачите. І хоч бери, хоч дивися, хоч, да. Що хоч ти роби. Так що зараз ми, ребята, у нього універсальна клітка по перевозці, це мішок. Да, мішок. Да, зараз не жарко. Я побоявся, щоб мене в автобус пустили чи в маршрутку, не взяв клеточку. А так в мене клеточка така переносна. О, грузимося, кажемо йому щасливої дороги, хай вони ростуть. Да. О. Дірки не будемо робити? Ні, нічого їм давайте. Не буде. Ага. Раз. Він захотів білої масті. Да, ну. Білої масті. Дарза! Чуєш мішку? Ну, підожди, треба було підвернути, ну ладно. Куди ж ти вилазиш? Ще ж не розумієш, що... забирають його на нове місце жительства. Розкажеш їм, як тут у городі. Так, підверни мішок. Підверни мішок. Зараз, поки ми знімемо цих красавиць. Підверни мішки. Ти знаєш, як підвернути? Ти хотіла, мою красоту, хорошо. А що ти? Давайте я. Що ви ховаєте, дівки? Опа. От ти урядний. Не хоче їхати додому. Ти знаєш, я тобі скажу, що всі білі, які я не держу, хоч хлопці, хоч дівки, всі босяки. Ага. От і все. От і все. Зав'язка є? Є. А, все. Так що, ребята, на цій мажорній ноті будемо закінчувати. Да. Всім всього хорошого. Хай всього хорошого. Да. Хай плодяться. Да. Держіть, увлікайтеся. Це хороше діло. І для себе розвага якась, і от лічення, і всього хорошого. О, бачите, приємно слухати нормальних людей, які все це пройшли і понімають. Да. Ну і як завжди. Кому подобається, підписуйтесь, приїжджайте до мене в гості і не забувайте. Ну не показуй, палець вгору колокольчик, ви це вже всі знаєте. Зараз я спробую себе вставити, якщо вийде. А ну, Сережка, глянь, я влазю. Так, вийшло. Все, всім всього хорошого, пока. Палець вгору, колокольчик. Ваш фронтовий кореспондент. Удачі вам.